Росія продовжує обстріли балістичними ракетами українських міст. І Харків та Одеса за останні дні опинилися під шаленими просто таки обстрілами злочинними і терористичними з боку Росії. Б'ють просто по людях, б'ють по житлових будинках. Одеса пережила 2 таких страшних обстріли за останні декілька днів. І от цієї ночі відбулася нова така атака. Під час удару балістикою, саме балістичними ракетами, загинуло 3 людей в Одесі і ще 3 було поранено. Зачепило житлові будинки. Ми зараз бачимо кадри від міського голови Труханова. От, очевидно, бачимо, що це центр Одеси, історична забудова, вибито вікна, пошкоджено фасади цих будівель. І загалом, ми не знаємо, по якому об'єкту росіяни били, але удари відбувалися буквально посеред ночі. Зокрема, о 3:15 ночі якраз міський голова Одеси Труханов повідомив, що в результаті нічної атаки ворога постраждали житлові будинки, вибито вікна, двері. І працює оперативний штаб міської районної адміністрації. Труханов також попередив одеситів про те, що у ворога розпочались так звані сакральні дати, травневі дні, так, 1 май, потім у нас там 9 травня на Росії дуже почитають і відзначають. І от каже, що другий день поспіль росіяни використовують балістику, запускають балістику по Одесі. Написав Труханов і попросив бути максимально уважними і швидко реагувати одеситів і на сигнали повітряної тривоги, і на всі подібні загрози, і рухатися в укриття. Це дуже важливо для збереження життя і здоров'я містян, мешканців Одеси. Нагадаємо, що в день 29 квітня Росія вдарила по Одесі балістичною ракетою із касетним боєприпасом, і удар цей відбувся по рекреаційній території біля морського узбережжя. Загинуло вже 5 людей внаслідок цього удару. 1 чоловік у лікарні помер вчора. І госпіталізовано понад 20 осіб. Серед них є діти, серед них є госпіталізовані у важкому стані. Це ми бачимо, як згорів будинок, який називали також в народі палацом чи замком Ківалова. Самого Ківалова поранили, при цьому він там перебував у цій будівлі. Отже, жахливий абсолютно обстріл Одеси, який відбувся 29 квітня, повторився цієї ночі. І цього разу 3 людей загинуло, ще 3 поранені. Це дані на ранок внаслідок одного удару балістичними ракетами по Одесі. Якраз Олег Кіпер, голова Одеської ОВА, повідомив, що є пошкодження цивільної інфраструктури і постраждалим надають всю необхідну медичну допомогу. Про ситуацію в місті Одеса за вже підсумками цих російських атак останніх днів станом на сьогоднішній ранок говоримо із Сергієм Братчуком, речником Української добровольчої армії «Південь». Пане Сергію, вітаю вас. Не можу сказати доброго ранку, хоча хочеться побажати одеситам, звичайно, аби цей ранок був добрий, але, на жаль, ми бачимо, яка реальність. Тому кажу слава Україні і радий вас бачити в ефірі 24-го. Героям слава, слава Збройним силам. Дійсно, у нас вчора ще був день жалоби, і, власне, ворог закінчував цей день, почавши обстріл балістичними ракетами з території тимчасово окупованого Криму. Буквально після 23-ї години почало прилітати. Попередньо тип ракети знову було використано «Іскандер-М». Я думаю, це остаточні вже будуть зараз, відповідно, дані. Балістика, те, що, на жаль, не збивається. 2 дні поспіль маємо втрати. На жаль, поки що ця цифра не змінилася. Дай Боже, вона і не зміниться. 3 поранених, 3 загиблих. Було атаковано об'єкт цивільної інфраструктури. Поруч це історична частина міста. Зокрема, абсолютно вірно, тому що видно по відеоряду, по забудівлі, що це за помешкання. Це житлові будинки, до речі. І дякуючи Богові, що ворог бив отак, і в нас кількість жертв не стало більшою. Наразі, і ще раз кажу, ці дані вони не змінні. Зараз працюють оперативний штаб районної адміністрації, працює міська влада, обласна військова адміністрація. Всі необхідні алгоритми дій були виконані відповідно. Будемо сподіватися, що, можливо, сьогодні теж буде більш-менш спокійно. Хоча абсолютно вірно зауважили про те, що є такий календар у нас наприкінці квітня, вірніше вже починаючи з 10 квітня, і, власне, був у нас ракетний обстріл, згадайте, і по 9 травня, як мінімум, це той сакральний календар,
Я його називаю бійцовський календар, тому що на Росії він дійсно є сакральним. А серед тих дат, які ви згадали, є ще 2 травня, особливо для Одеси. Це пам'ятна дата, і ви пам'ятаєте, що завжди Бункерний, коли виступає, він говорить про Одесу окремо і говорить окремо про 2 травня 2014 року, коли саме одесити вистояли, Україна перемогла в Одесі, Україна не дала повторити Донецький та Луганський сценарій, це власне одесити разом з харків'янами, з фанами Металіста.